Колишній спецпредставник США по Україні Курт Волкер у розмові з українськими журналістами заявив, що перемога України над Росією стане сигналом для Китаю не чіпати Тайвань. Про це повідомляє УНН. Китай спостерігає, чи досягне Росія успіху у війні проти України. Тому що успіх Росії означатиме, що відкрита агресія, захоплення території, зміна влади – це працює. А Захід не протидіє цьому. Тоді Китай отримає зелене світло і зробить з Тайванем все, що їм заманеться, бо Захід їх не спиняє та не запобігає зміні режимів і захопленню території, пояснив Курт Волкер. Дипломат зауважив, якщо вторгнення Росії ослабить саму країну, її режим, економіку, а Україна стане сильною, демократичною, європейською державою, це стане великим уроком для Китаю. Я на зв'язку з нами Валерій Чалий, дипломат і політик. Пане Валерію, доброго вечора. Дякую, що ви приєднуєтеся до інформаційного марафону. Хочу з вами розмову почати із цитати програмної статті директора Департаменту зовнішнього планування МЗС Росії Олексія Дробініна. 30-річна епоха конструктивної, хоч і небезпроблемної співпраці з Заходом у Росії завершилася. До ситуації, яка була до 24 лютого, Росія не може повернутися. Значить, Росія вступила в гостру фазу єдиноборства з агресивним альянсом недружніх держав на чолі з США і Європейський Союз. До кого повертається Росія зараз, якщо програмна стаття так відверто констатує конфронтацію? Це які країни, на вашу думку? Ну, ви сказали... Добрий вечір і слава Україні. Ви сказали Дубінін, да, здається, прізвище? Я Дробінін, да, Дробінін. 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 Я почув Дубінін, бо колись був Юрій Дубінін в радянські часи, то це дуже схоже от на радянські часи. Угу. Тобто, фактично, Росія пішла цим колом. Вона... вже не Радянський Союз відбудовує, а імперію. Вони скоро почнуть говорити вже словами там Першої світової війни. Я взагалі вже не раджу слухати ці заяви, вони ні до чого просто не призводять, абсолютно. А те, що відбувається, ми і бачимо. Росія потрапляє, ну, мало того, що на темний бік історії, так і ще вони самі не можуть зрозуміти, як цього всього виходити. І повірте мені, там люди, принаймні, навіть отакі от злочинці, вони дуже цінують своє життя. Тому я думаю, що це просто свідчення їх безпорадності. Вони взагалі не розуміють, що далі робити в цьому світі. І шукають ще те, що залишилось. Тих країн, які ще готові з ними говорити, там обговорювати якісь питання, які важливі для них сьогодні, для цих країн, для того, щоб використати слабкість Росії в майбутньому. Знаєте, те, що Росія зараз шукає союзників, це очевидно, зрозуміло, що вони їй потрібні. Сьогоднішня зустріч Путіна і Ердогана в Сочі, вона вже відбулася. І судячи з того, що ми читаємо про неї, таке враження склалося, що Путін є прохачем у цій зустрічі, а зовсім не Ердоган. Тому що саме Путіну треба, щоб Туреччина допомогла обійти санкції, щоб у турецьких банках були відкриті рахунки, щоб орієнтувати нафтосховища для того, щоб потім видати свою нафту за іншу і продавати її на зовнішні ринки. Це те, що ми чуємо зараз от по стрічках. Скажіть, будь ласка, чи дійсно ми можемо вважати, що Ердоган зараз набирає політичної ваги в цій ситуації? І якою буде реакція Туреччини на таку, ну, на такі події? Стосовно позиції Росії, зараз вона виглядає от перед Китаєм як васал, перед Туреччиною, ну, мені здається, все далі і далі як молодший партнер. От таке враження складається. Я вам скажу чесно, я не думаю, що це дуже додає президенту Ердогану. З одного боку, він вирішує прагматичні питання, і в цьому плані він буде мати більш підтримку всередині країни, я думаю, якщо їх вирішить. В тому числі відсунути загрозу на Сирії, що він, власне, хоче добитися, щоб там Туреччина здійснила свою операцію проти курдів для того, щоб не було цієї протидії, тому що Росія все ще багато в чому там вкладається озброєннями, передає все більше і більше на український фронт, але поки що ще має вплив в Сирії.
в повітряному просторі, скажімо. Тому Ердоган вирішує прагматичні питання зараз на східному своєму фланзі, але імідж він серйозно попсує от цими фото, відео і взагалі спілкуванням з воєнними злочинцями. А який є люфт дій у Ердогана, керівника країни, члена НАТО? Тобто, що він може робити, що він не може робити? Ну, наприклад, там допомагати Путіну в плані військово-промислового комплексу, там Байрактари і все інше. Це можливо чи ні? Як ви вважаєте? Парадокс ситуації полягає в тому, що Туреччина, власне, не є членом Євросоюзу, який наклав санкції. Да? І Сполучені Штати, скажімо, окремі країни це зробили. Ну, НАТО – це не та організація, яка накладає санкції. В НАТО є військові можливості і є можливість діяти відповідним чином. Тому Туреччина займає таку позицію. Санкціям приєднується, які ООН накладає. Да? Ну, така дуже зручна позиція, звісно. Бо ООН, як завжди, і вашим, і нашим, і не може протидіяти таким от серйозним загрозам. Тому дуже зручно, звичайно, робити з себе посередника, тобто спілкуватись на різні боки і зміцнювати свої позиції в регіоні. Ну, така от у нас ситуація у світі зараз. Хоча ми також маємо конструктивні стосунки з Туреччиною і особисто на рівні керівництва з президентом Туреччини. Тому треба просто максимально намагатися свою позицію доводити і так робити, щоб, в принципі, на мій погляд, у такого спілкування було менше. Як це зробити? Звісно, не просто, тому що час іде, і світ в інформаційному плані зараз не під таким тиском російських військових злочинів, хоча вони продовжують це робити. Але просто є не те, що втома, а, звісно, просто звикання, я би сказав, до ситуації, навіть до самих жахливих речей. Тому зараз правильні ці ініціативи після вбивства наших полонених, фактично в концтаборі, піднімати питання в Радбезі ООН, ставити питання про трибунал, піднімати питання по тому, що робить Росія щоденно в Україні. Тобто в світі, знаєте, дуже така абсолютно цинічна позиція. Там, де цивільних задіває, да, Amnesty International цілу підняло, я не хочу вдаватись подробиці, але от на слуху все. А там, де продовжуються от такі злочини, це ж, ну, просто, це такі злочини, які не те, що про там правила війни, це взагалі за рамками всього. Це найбільше, що може бути з полоненими, зробити такий жах. Тобто, розумієте, це має бити у всі колокола постійно. У нас на перших шпальтах, принаймні хоча б на всіх українських каналах, ну, у нас вони там єдині всі зараз, майже всі, має бути постійно кожен день про це. Не про зернову угоду, як зараз. Я чую постійно, зернова угода, йдуть кораблі. Це чудово, що вони йдуть, якщо це наше зерно. А от це друге питання, воно втрачає трохи резонанс в світі. І це треба підтримувати постійно. Тому наша інформаційна робота в цьому плані має бути скоординована так, щоб Росія і Путін були в ізоляції, а не навпаки. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.